кінця лютого біля Василівки точились жорстокі бої. Українські військові давали гідну відсіч ворогу, проте рашисти обстрілювали саме місто з градів, артилерії, також наносили ракетні удари по цивільній інфраструктурі. Через запеклі бої та бомбардування мешканці просиділи у підвалах 5 діб без світла. У місті була гуманітарна катастрофа. Продуктів харчування, медикаментів не вистачало. Українська сторона тоді ж намагалась поліпшити ситуацію та формувала гуманітарні коридори. Не вистачає харчів. Друге – розбита лікарня. Уражені ті нові відділення, приймальні, які ми з вами будували останні 2 роки, в яких поставлено було найкласніше, найсучасніше обладнання. На жаль, їх більше немає, вони не можуть, пошкоджена лікарня не може надавати в повному обсязі медичну допомогу. Наразі формується гуманітарний коридор для того, щоб розпочати доставку продуктів харчування на територію Василівки і вивезти всіх бажаючих до Запоріжжя. Волонтерам вдалося налагодити постачання продуктів, а також евакуювати людей. Нині до окупованої Василівки та найближчих сіл Михайлівки, Тимошовки небайдужі громадяни привозять необхідну гуманітарну допомогу. У нас є дівчинка в Запоріжжі, яка збирає посилки, їздить по фондам, по моєму прозвону, от фонд «Я прошу помощі», памперсів, питання, лічної гігієни, средства гігієни. Ми це все знаходимо, збираємо все в Запорожжі, відправляємо попутчиками, теж іщемо на сайтах попутчиків, платимо з волонтерських денег, що люди збирають денежку, ми оплачуємо дорогу і люди нам привозять цю допомогу. Проте не весь цінний вантаж дістається місця призначення. Загарбники на своїх блокпостах продовжують розкрадати гуманітарну допомогу. Волонтери та водії бідкаються після довготривалої перевірки, окупанти привласнюють ті товари, які їм подобаються. Они обыскивают посылки, ну вот в последнее время вроде бы посылки все доезжают закрытые, но водители неоднократно жаловали, что за груз мы не ручаемся, хотя они забирают в Запорожье вот медикаменты, памперсы, питание, но на постах бывают они забирают препараты, там антибиотики, обезболивающие, успокоительные. Даже бывали такие случаи, прокладки забирали, только для чего им неизвестно. За традиційним сценарієм росіян на окупованій території почали встановлювати свої порядки та призначати на керуючі посади колаборантів. Ставленицею окупаційної влади у Василівці стала Наталія Романіченко. Самопроголошена очільниця раніше працювала у дитячому продюсерському центрі та намагалась протоптати для своїх синів шлях до акторства. Нині зрадниця активно співпрацює з армією РФ. После государственного переворота в 2014 году киевский режим на Донбассе развязал кровавую бойню. Я уверена, что вместе с братским российским народом у нас получится наладить мирную жизнь. В нашем городе в ближайшее время начнутся социальные выплаты. Продовжиться доставка гуманітарної допомоги. Тільки ніяких так званих виплат мирні жителі міста так і не дочекалися. Більше того, у Василівці рашисти почали викрадати людей та примушувати місцевих підприємців до співпраці з ненависними загарбниками. З окупованих територій продовжують вивозити українську сільгосптехніку та зерно. Сільську техніку я слышала, що ворують, забирають, віджимають в автомобілі. Знаю, що зерно вивозиться неоднократно, вже бачила грузові машини з зерном. Очільником поліції призначили ще одного колаборанта. Місцеві жителі запевняють, раніше чоловіка не бачили. Ко всім мародерам, насильникам, торговцям оружием або наркотиками будуть приміняться жорсткіші міри. Без всякого гуманізму. Тільки от жорсткі заходи застосовують лише до мирного населення, а мародерити продовжують самі військові РФ. До свята Побєдобєсія на початку травня так звані представники влади намагались доєднати і цивільне населення. По всьому місту встановили пропагандистські борди, проводили агітацію. На 9 травня привезені російські журналісти знімали чергове фейкове кіно. Всеми силами старались привлечь там водкой, допустим, кашей, фейерверками, просили выйти. На жалость давили старикам, что это наша история, что мы должны как бы почтить митинги, но
снимали видеоролики, что люди выходят, но в ракурсах разных снимали, чтобы было видно вроде бы больше людей, но по факту выходило очень мало людей. У Васильівці нині громадянам пропонують отримати паспорт РФ. Проте ті навідріз відмовляються, окупанти тиснуть на місцевих. Під пильною увагою волонтери та громадяни з активною проукраїнською позицією. Нині виїхати з Васильівки можна лише власним транспортом. Зробити це складно та ризиковано, проте можливо. Ось так зустрічають на українських блокпостах людей, яким вдалося полишити окуповану територію. Я вас вітаю, що ви дісталися. Дуже дякую. Тримайтеся. Я думаю, що все вже буде добре. Тут з цієї боку. Удачі вам. Дякую вам. Тримайтеся. До побачення. Поки місто та найближчі села перебувають в окупації російських військових, проте мирні мешканці вірять та чекають на Збройні сили України. Дар'я Назарова, телеканал МТМ.